Друзі, всім привіт! Сьогодні буде вибір народного авто. Є така ніша, як комерційний транспорт, і безпосереднім лідером в цій ніші є двохдверний фургон, ну, тобто в простонароді каблучок. Ні для кого не секрет, в яких умовах використовують ці автомобілі, і ми знаємо, що живих їх майже не існує. Це от критично. Це усилитель порога. Але це зовсім не означає, що цих автомобілів не можна знайти. Ці авто мають величезний попит, бо вони є робочими лошадками. Що, сидів до Оланусі? Я не сидів до Оланусі. Ти що, думаєш, я дурочка чи що? Це пацани сиділи в Оланусі, а я збоку стояв, чесно. Вот это новый Ланос. Вот, смотри. Ланос. Вы смотрите, какая цаца. Просто пушка. Вы посмотрите на эту задницу. Що ми маємо? Звернувся до нас чоловік. Він каже, мені треба Ланос Карго. Ну, тут, звісно, що можна поржать, але... Він чудово розуміє, в який сегмент він заходить, вартує автомобіль до 3000, і він каже, я знаю цілу величезну площадку, де вони отак от стоять в рядочок, бери, обирай, от що захочеш. І звісно, що у нас є послуга «Експерт на день». «Експерт на день» – це коли ми видаємо фахівця, ну, грубо кажучи, людину в оренду. Цілий день він з вами ходить, бродить, каже, який автомобіль добрий, який недобрий, якщо не добрий, то чому. У нас, до речі, рекорд був, здається, 16 автомобілів ми з Андрієм дивилися за один день. Ось посилання, хто не бачив. Ну, тобто 16 автомобілів, це трохи забагато, але середньостатистично біля десятка в сонячний день можна подивитися. Так от, повертаємось на площадку. Безліч карго, сонячний день, дуже привітливі продавці. Дивимось. Так, по суті, куди ми приїхали у нас? Що у нас сьогодні буде, Руслан? Сьогодні у нас Ланос і Карго в кількості 5 штук. Ну да, вибрати з них щось живе, якщо воно там є. А взагалі-то буду розмовляти на українській мові. І пам'ятаю я про бовти. Казав, що бовтів більше не буде. Будуть тільки болти. У Ланосам Карго дивитись. Людина телефонувала вам. А ми там для замовника можемо відео знімати? Все, тоді добре. Будемо оглядати, будемо щось вибирати живе, якщо тут таке знайдеться. 5 автомобілів у нас. Ми будемо дивитись, який тут найживіший залишився. Складно такі автомобілі оцінювати. Але ж все ж таки оглядати треба. Це в нас вартість 2700. Слава Богу, у мене ніколи Ланоса не було. Хоча одного разу собі ледь не купив. Лакшері? Знаєш чому? Чому? У нас кондиціонер тут має бути. Компресор є. Вентилятор дуже просто відрізнити Ланос, якщо там хтось салон не сфотографував чи ще щось. Але є фото підкапотного у Ланоса, який без кондиціонера один, вентилятор охолодження, а з кондиціонером у нас два. Болти у нас не крутились. Цікаво, взагалі треба спитатись, чи йде акумулятор в комплекті. Можливо, їх просто познімали, щоб вони не розряджались і їх не поварували. Тому що Ланос – це така машина, в якій дуже легко відкривається капот. І можна свиснути акумулятор. Можу навіть показати, як це відбувається. Бачиш, знизу нічого немає. Ну, тобто ось, да? Моя нога. І бачиш оцей крючок, який так відкриває капот. Люди беруть, залазять ось так рукою, піднімають оцей крючок. Ну, достатньо легко це зробити. І відкривається капот. І акумулятор поїхав вже на якійсь іншій машині. Вийшов на вечірню прогулку. Хочу ствердити Ланоса, але не виходить. Тому що зрозуміло, у кого в житті ні разу не було Ланоса. І той, хто придивиться, от саме цей Ланос не получиться відкрити з-під капота. Тому що там тросик, якщо так дьорнуть, то так. Але там стоїть залізна трубка і не вийде дьорнуть акумулятора з-під капота саме цього Ланоса. Фара Сунг-Санг у нас оригінальна польська. Вірте, польські ще фари непогано світлять, бо на Ланосах всі дуже жалкують про світло, якщо якісь там наші вітчизняні фари або якісь китайські. Вже стакан проситься, той світ, трошки вже тут герметик. Це все корозія у нас, ось таке по всьому автомобілю. Тобто довго він не буде ходити. І такий дзвіночок є, бачите, кришка антифризна. І видно просто з неї все тут бігло, або автомобіль кипів, або не закрутили ту кришку, двигун. Брудний, треба його чистити. Катушки у нас трьох різних виробників. А що це таке?
А що це таке? Це катушка запалювання, яка навіть не вставлена нормально. Зараз ставив, може хоч працювати нормально буде. ГРМ, треба обов'язково дивитись, дуже часто рвуться вони. Чим десь на трасі можна стати, якщо не поміняти. Наскільки я знаю, у них клапана не загибає, тому можна просто поставити ремінь і їхати далі. Білі, але максимально вигорівші, постійно стояли на сонці. Фара в нас тут. Тунгсан, фара оригінальна, польська. Тут порядок. По зазорам одразу тут такі є запитання. Тут капот в нас лежить на фарі. Бампер такий мутний. Трошки тут по зазорах не стоїть. Такий він весь пошкрябаний, тут підмазаний. Крилишко в нас це криве. Видно, тут такий нюанс. Як щось тут підм'яли. Крилишко 74. Ого, у нас навіть крило цинковане. Підкрашене. Вже повспичувалось. Тут корозія. Тут корозія. Дверка у нас 119.99. Є в нас тут надписи. Раз. У вас. Пороги тут вже. Добрий день. Приїхали. Можна там позбирати і заново скласти автомобіль з цих кусочків. І тут ось така картина у нас. Чи є сенс його далі оглядати? Я думаю, що немає. Тут же стійка ця вся полізла. Скло в нас, як у всіх ланосів, зацарапане. Добре, що вони оцю штуку зробили не металеву. Тому що уявляєш, що б було, якщо б вона була зроблена з металу, була б таке, як поріг. Тут корозія, але ще не сквозна. Гума потріскана, трошки нерівномірно зношена. Ззаді барабану у нас, диски підфарбовані. Гума наша, вітчизняна. Росава. У бамперу є запитання. Цей пластик тут все у нас в тріщинах. Бампер ззаду побитий, покоцаний. Шкода, що так стоять, що цей кунг не відкритий особливо. Всередину не заглянути. Крилишко тут у нас трошки підржавіло. Тут все у нас підкрашено, отак з резинками. Двірничок у нас не прилягає повністю до скла. Це хвороба безкаркасних двірників, якщо такий у нас загин на склі. То дуже часто безкаркасні не прилягають краї, готово, але тут таку частину стирати не буде. А, раз і вже у вас, поняв? Якісь доставці працювали. Поріг вже ремонтований, видно прям шпаклівка. Ніхто тут не заморачувався, знизу також там «Добрий вечір» називається. Поріг цікаво пробити. 350, 350, ще й не так погано. Тут герметик вже. Такий покинув чат. Що, ну я думаю, що подушки тут не стріляли. Бачиш, і заглушка в рулі нормальна, схожа на оригінал. Це стібусь, якщо що. Тому що в Ланосі подушок в принципі немає. Друзі, це апарат сумасшедший. Це не машина, це звір. Якщо що, особисто у мене в Ланосі, коли у мене був в Ланосі з 2007 року, у мене там стояло дві подушки безпеки. Одна в керми, а друга пасажирська. Так що то, що не буває в Ланосі подушок, тут щось Руслан дав штану. В деяких є комплектаціях, там 1,6, там в рулі, на поляках. Але тут у нас простіший чайний барабан. Тут у нас нема цієї крутилки-відкривашки, але скло відкривається. Дуже часто проблема там. Твертки потім якісь вставляють. Сидіння ще в непоганому стані. Скажу. Чи не протерте. Що, там крутиться то вікно? Чи ні? А давай перевірю. Ага. Є, да? Працює. Ти сильно б не відкривав, бо може назад не закритись. Куліса – це така дуже сильна проблема. Взагалі в Опелі, в Кадетів і в цих Ланосах. Там в них такий вертоліт є. Там дуже багато пластикових тулок, дуже часто це все розбивається, і потім замість першої у вас може втикатись там третя, або навпаки якось збиваються ці всі значення, може п'ята не вмикатися, треба це постійно все перевіряти. Бачу, яке підстаканники у нас, взагалі красота. Магнітоли у нас нема, тільки перехідники, це все познімали, ну тут була... Акумулятора в нас немає. Пробіг 135 тисяч. Вірите в таке? Я ні. Ручник, скоріш за всього, не працює. Як то кажуть, слідів розбору не видно, але трохи він тут відломлений. Ну, я думаю, що поки ми його залишимо в сторонці і підемо дивитись наступні варіанти. Перший варіант нам не підходить. Тому що і по порогах є питання, і по двигуну з тим.
лактосолом, тире антифрізом. Дуже втомлений екземпляр. Ну, він і коштує 2700. Зараз будемо дивитись на $200 дорожче. Це трошки поживіший, як на мене. Ось тут є така м'ятина по зазорах. Тут же трохи краще, але знову ж таки є питання. Ну, трошки тут менший зазор, але принаймні капот. Тут хоч якось стоїть, хоча і тут є запитання. Диски пофарбували у нас чорний колір. Найцікавіше, знаєш що? Гуму начорнили. Також з'являється корозія повсюди. Стійка у нас 124-104. Цікаво заглянути, що тут у нас з порогами. Краска ця відслаювається. Він у нас зам'ятий. Ще щось там є. Бампер цей. Не бампер, а кунг. Стеклопластика. Живий, побитий, потрісканий тут біля вихлопної. Тут ззаду трошки печальніший він. Тобто паркувався тут так, до хрусту, до звуків. Да. Не вірю я тут в пороги, тут все це видно. Робилось, шпаклювалось. Відвалився у нас шматок, петлі ці такі корозійні. Ну такі вони ще непогані всередині, як на мене. Що буває, це все вже тут розбито, хоча воно і тут розбито, видно, що все це повідпадало. Не знаю, складно такі автомобілі оцінювати, тому що за нормальними критеріями підбору тут можна просто підійти до автомобіля і вже йти до наступного. Але ж все ж таки оглядати треба, тут же саморізи такі незаводські, нічого не кріпиться. У нас відсутній лючок, тут у нас це все підкрашене, у бамперу ось такі нюанси. Ще рідні амортизатори. ЗАЗ. Бачиш, які. Тому пробіги тут вже точно не по півмільйона в них. Тут у нас так само цей поріг досить сильно зам'ятий. Вже повідвалювалося. Це така картина. Тут на цьому порогі хоча й підм'яті, але живі. Тут у нас починає з'являтися корозія по салону. Салон такий. Поганий, засалений, вже протертий. Дивись. Засланос, 11-й рік. Як думаєш, обслуговувався у дилера? Ого, є, диви, відмітки. Кріплення цілі, акумулятор тут на місці, біля акумулятора тут все починає відслаюватись. От така фігня завжди проїсходить. Трошки у нас тут нальоту, тут трошки сапуна у нас є, підтікання. Така корозія вже ці екрани. Хоча б провода всі більш-менш адекватно стоять на місці. Стійки, видно, крутились там підшипники. Все змазане, радіатори трошки понизу побитий. Ну тут набагато живіший варіант. Завершимо по цьому другому варіанту, перейдемо далі. Ні, да я ж дивлюсь для власника. Виходіть, хватить. Ми ж приїхали в автомобіль купити, ми ж не просто так. А одну посмотрели, подошли і сказали, не підходить, далі смотримо. Ну, все, ну... Ви знімаєте? Ні, цей посмотрели, це точно ні. Просто не превращайте, це дійсно фотосесію. Ви прийшли і сказали, я хочу посмотрети машину, я вам розрішу. Ні. Що за съемка у нас відбувається? Ми спросили. Підійдіть до цього питання правильно. Ми приїхали посмотрети машину, у мене шеф дзвонить, говорить, що за... Киносъемки происходят у нас на площадке. Не, мы же подошли, спросили, подснимем, типа, да, и не вопрос. Ну, на телефон можно для человека там, ну, нюансы. Я же говорю, пожалуйста. Тихонечко, аккуратненько посмотрим и все. Отут є дуже тонесенький момент. Я зараз спробую про нього пояснити. Для того, щоб було безліч переглядів, треба було сразу максимально іти з продаваним в кіпіш. Ну, мається на увазі, з перекупом сперечатися. Але ми стоїмо на стороні замовника, і ми розуміємо, що сонячний день він хоч став більший, але він не такий великий, і треба подивитися безліч автомобілів, максимально якісно надати нашу послугу. І з точки зору до відношення до замовника було б егоїстично зараз піти в кіпіш з перекупом і не приділити цей час нашому замовнику. Нас би взагалі вигнали нахер з площадки, і ми би не подивилися автомобілів. Тому тихесенько дивимось далі. Ще в нас один Ланос, капот у нього ось такий, крила в нього ось такі. Також вже дірки, ось воно все насипається. Все, ось такі крила, ось такі двері. Тут же все відвалюється, вже корозія.
Ну і тут по бамперу. Ще у нас один варіант. Такий кунг, все потріскане. Капот ось такий. Ось такий от автомобіль, щоб ви розуміли. Це у нас п'ятий варіант. Яким ми виводом прийшли взагалі? Які наші алгоритми дій були? Я зараз буду дзвонити чоловіку, інтересуватися йому, наскільки для нього це от критично. Зараз, о. Це усилитель порога. Я тут на Ланосах з парковки. І що я вам хочу сказати, ну це максимально втомлені всі варіанти. Вони всі з гнилими порогами. В будь-якому випадку, в них капоти всі ржаві зсередини. Куча сколів покраски, якісь там вмятини, підряпини. Чи є сенс там вибирати найкращий і гнати, наприклад, його там на підйомник і перевіряти вже по технічному стану і так далі? Ну, якщо воно всі гнилі, то зрозуміло, що далі дивитися. Я так вважаю, що нема сенсу. Ну вони всі такі, вони всі там повністю стійки ржаві і біля стаканів там оце все корозія і так далі. Ну я в принципі жоден з цих автомобілів рекомендувати не можу. Ну чесно кажучи, я ж кажу, що всі втомлені і не просто так у них ціна там по тих там по 2,5, по 3 тисячі доларів. Я вас зрозумів. Дякую вам величезно. Ви мені зекономили купу мого часу. Угу. І поїздку у Київ та обратно. Все вийшло набагато гірше, ніж ми розраховували. Тобто всі ланоси були мертвими. Ми подивилися на авторія, нових об'яв нема. І на цей день з'ясувалося, що це все. Є одне але. Якщо ви думаєте, що ми залишили замовника без уваги, то це трохи не так. Через декілька днів він сам знайшов один з автомобілів, і Руслан каже, пхі, да не питання, у мене є вільний час, я зараз поїду, подивлюсь, той Рено Кенго. І там є на що подивитися і є чому здивуватися. Давайте подивимось. Я, чесно кажучи, думав, що автомобіль буде прям фу-фу-фу, а він ще й досить непоганий. Там під капотом все рідне, нічого не крутилось, навіть болти не крутились. Тут фара підпотіває. 190, 200, 170. Далі це в нас крило. 120, 94. 18, ні, нафарбована на заводі. Порог ще живий, все тут на місці. Навіть нафарбований. З'являється корозія, але воно ще довго і довго буде служити. Двірки відкриваються. Тут понятно, що вже непонятно, то ли воно від возраста пооблазило, то ли крутилось. Приєм тут не фарбований. Торпеда тут все доволі непоганому стані. Все відкривається, закривається. Така сідуха продавлена тут до металу. Ремінь працює. Подушок тут тільки водійська одна. До речі, пічка. Що ж? Пічка не працює. А трошки тут з доходів тепло йде, але вона по факту не дує. Це тут микається на щитку 409 тисяч. Це подушку теж недавно міняли, да? Кнопка при ДТП відстрілює, що можна в яму попасти десь і заглохне машина, то треба нажати, натиснути на неї. Ну, доволі непогано, я скажу. Мотор працює, як на свої роки. Колесо обертається, видно тут нові в нас ці сапорта. Шланги тут добре, амортизатор сухий, відбійничок є. Хлопна труба. Є такий наліт. Це вихлопна труба, частинка переварювалася. Дверка трошки кромка підігнута. Парці видно, що це під крило малювалось, трошки підшпакльовувалось. Рульові гарні пильники. Цілий рульовий наконечник ще походить. Тут стоячки стаба. Нормальні втулки стабілізатора. Ще добрі. Моторчик тут. Є запотівання біля сальнику, але нічого не біжить, просто таке підпотівше. По коробці тут все в нас більш-менш. Хомути нові. Ну, видно, що машину обслуговували, подушки міняні. Тут коробка з боку суха. Все Рено, герметики, все тут заводське. Якщо вже фіналитись і підвести межу, то можу сказати наступне. По стандартам компанії ми не можемо рекомендувати цей автомобіль як якісний до придбання. Але ми розуміємо, що автомобіль вартує 2700.
І за 2700 ми получаємо цілий живий кузов. Ми получаємо з деякими проблемами двигун, ну скажімо так, не з проблемами, а з зауваженнями. Але з іншого боку, це все-таки комерційний транспорт. Цей автомобіль созданий для того, щоб він батрачив з утра до ночі. І саме це можна прибати за 2700 як рекомендований. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, ви взагалі бачили десь за таку ціну, в такому стані, цей автомобіль? Ну, у мене сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах. Всім пока.